Запальна українська народна пісня, справжній гірський танець, вродливі дівчата та сильні хлопці. І все це у Єсінях на справжньому гуцульському весіллі. Молода пара Анжеліка та Іван вирішили відновити забуті традиції нашого краю і відгуляти колоритне весілля. Таке святкування на Україні рідкість, адже всі намагаються робити традиційні весілля. У нас вже все давно було відмінено. Розумієте? І ми тепер хочемо все відновити, щоб всі робили, не лише ми робили, аби всюди таке було. Аби не ходили ресторанами, аби ходили, аби мали, аби газдували коло хати, аби робили, аби було так по-гуцульськи. Кажуть, що готуються до такого весілля місяців зо три. Святкувати можуть і увесь тиждень, допоки сили та гостинці є. На масштабне весілля запросили усю громаду. Процедура свята займає багато часу, адже традицій на Гуцульщині чимало. Та про гостей подбали і під час усього дійства пригощали присутніх різними смаколиками. До прикладу, тут вдалося скуштувати справжні гуцульські фанки. Нині у нас весілля гуцульське. Жениться Гавшук Іван Ярославович на Москалюковій Анжелі. У нас весілля тут довгий процедура, десь на 3 місяці. Ну, а горівка поки всі не кінчить, день у молодої, день у молодого, 2 дні разом, або раз про чужих, а ви так про своїх, ви так поправки. Нарешті дочекались. З однієї сторони селища головною вулицею іде уся сім'я та друзі нареченого. Як належить, наречений та дружби верхи на конях, родина та друзі на возах. З іншої сторони також з дружками та рідними до коханого їде наречена. Одягнені всі у традиційні гуцульські вбрання, і музики з обох сторін грають українські пісні, тож не помітити молоду сім'ю просто неможливо. Мені найбільше сподобалося те, як вони в центрі їхали, були на всі на конях. І дуже там, де перед сільською радою, вони зустрілися були, потім там перегородили були дорогу. І дійсно, як належить, далі маленькі гуцули перегороджують дорогу і зустрічають молодих традиційними гуцульськими танцями. Жодне весілля не обходиться без викупу нареченої. Дружби пропонують усе, що мають – гроші, телефони, навіть останній одяг. Проте тут не вимагають багатств, лише просять любити, берегти та поважати молоду. Домовились – час і побрататись. Коли старости впевнились, що наречений гідний такої молодиці, черга дружбам з дружками обмінятись калачами. Після цього урочиста церемонія одруження. Наречені сказали заповітні «так» і уклали шлюбний союз. Офіційний документ, що засвідчує створення нової сім'ї за традицією, селищний голова зачитав не лише українською мовою, але і на гуцульській бесіді. Жениться пан молодий, а Гавшук Іван Ярославович бере собі в жони Москалюк Анжелу Миколаївну і будуть віднині гуцульською сім'єю. Цьому документу вірувати мають усі. Це підтвердить кожен житель Гуцульщини. За традицією, у подарунок пара має отримати квітку кохання «Едельвейс», за місцевим говором «Чіровку». Після офіційної частини обов'язково повинен відбутись перший весільний танець. Наступною традицією українських весіль є вінчання. Тому уся громада чітко організованим строєм під супровід музик вирушила до однієї із найстаріших церков – Струківської. Дорога була не близькою, хтось ішов через місток, а дружби з дружками переходили річку верхи на конях. Ось і дістали з церкви. На церемонії були присутні рідні та друзі молодих. Отче наш, кіже єси на небесі. Молоді перед Богом дали обіцянку любити, підтримувати один одного та бути разом до кінця своїх днів. І за гуцульською традицією, вишиваним рушником священник обв'язав молодих докупи. Перев'яжіть їх докупи. Ви за мною. За мною. Ну
і, власне, після вінчання всі вирушили на святкування, де на гостей чекали запальні танці, смачна гуцульська їжа та веселощі до самого ранку. Щоб підтримати молоду сім'ю, яка намагається відтворити та зберегти гуцульські традиції, народний депутат Василь Петьовка зробив приємний подарунок. Шановні молоді, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим таким прекрасним святом, весіллям. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича вручити вам документи від холодильника. Холодильник вже там у вас в кімнаті, а це вам документи від холодильника. Так що вітаємо вас. Ну і, звичайно, у селищі громада сподівається, що молодь і надалі берегтиме традиції краю та передаватиме їх із покоління в покоління.